Ще раз всім привіт. Ми всі раді вас вітати на вже 5-му техмітапі від QArea. Частина з вас вже нас знає, вже відвідували наші техмітапи, але для тих, хто з нами вперше, давайте кілька слів розкажу, хто ми такі, хто такі QArea. QArea – це аутсорс-компанія з розробки програмного забезпечення повного циклу. Ми на ринку вже більше 20 років. Наша сфера компетенції охоплює проєктування, розробку, забезпечення якості та обслуговування веб-проєктів, мобільних і настільних проєктів для ряду великих компаній. У нас є два представництва на Мальті в США, а тут наші офіси розташовані в Харкові, Києві, Вінниці, Львові та Черкасах. Що стосовно наших техмітапів, головні цілі від цих техмітапів для нас це ми хочемо поділитися корисною інформацією про технології, про інструменти, про тренди на ринку IT. Ми хочемо розширити ці знання і також розвинути таке наше вже щоразу більше і більше ком'юніті. Це для нас дуже важливо. Ну і найважливіше, завдяки техмітапам ми збираємо гроші. Попереднього техмітапу ми збирали гроші на ЗСУ, цей техмітап. Після цього техмітапу ми відправимо всі зібрані кошти на допомогу Черкаському спеціалізованому обласному дитячому будинку дитини. Також приємним бонусом для нас буде те, якщо ви підпишетесь на наші соцмережі, ви їх усіх могли побачити, бот вам все розсилав, так що підписуйтесь, там завжди дуже багато інформації. І давайте перейдемо вже до, власне, нашого техмітапу. Ми вже проводили техмітап з питань QA, копірайтингу, рекрутингу, проджект-менеджменту, а сьогодні ми поговоримо про HR. У нас сьогодні два, насправді, якісних спіча, тому 100% буде корисно, буде продуктивно. Працюємо в такому форматі. Першою буде виступати Поліна Столяш, Deputy Head в QArea. Вона буде виступати з темою онбординг та як не втратити працівника в перший робочий день. Потім ви можете задати питання. Впродовж її виступу ви можете задавати питання в чаті, і Поліна буде відповідати опісля на них. Пізніше слово візьме Юлія Мозгова, яка розкаже про адаптацію, про успішну адаптацію. І теж в такому форматі впродовж її виступу ви можете задавати питання, і ми будемо на них відповідати опісля. Давайте вислухаємо спікерів, будемо мати час на запитання і відповіді. Ну, від нас ніде не дінеться. Тому передаю слово Поліні, будь ласочка. Так, всім привіт, мене звати Поліна, я Deputy Head of HR компанії QArea, працюю тут вже майже 2 роки і також ще маю досвід в компанії Retail. І сьогодні я вам розповім саме про онборд, про досвід нашої компанії, про те, як не втратити працівника в перший робочий день. До речі, онборд – це був, напевно, перший процес, на який я робила аудит, тому якщо у вас все ж таки будуть питання, будь ласка, задавайте їх впродовж мого виступу, і після я з радістю на них всіх відповім. Отже, що ж таке онбординг? Онбординг – це процес прийняття нового співробітника та його інтеграція в компанію. Під інтеграцією я маю на увазі ознайомлення з культурою, правилами, політиками, такими, що діють в вашій компанії. І важливий момент, онборд він починається саме з моменту підписання оферу, а не з першого робочого дня співробітника. Це справді важливо запам'ятати. Але вже про етапи ми поговоримо з вами трошки згодом. Отже, онборд – це в першу чергу презентація компанії, а ви в зв'язці з рекрутером відповідно її лице. Чому? Онбординг – це, по суті, один із перших процесів, з яким стикається співробітник, та саме він демонструє налагодженість всіх процесів комунікації, що є у вас в компанії. І неважливо, якого рівня приходить до вас спеціаліст, джуніор або сіньор, процес онборду повинен мати чітку структуру, налагоджену взаємодію, а також бути максимально прозорим та доступним. Це ті 4 фактори, які я виділяю для більш якісного онборду. І не дивно, що за дослідженнями Хурми саме 50% співробітників йдуть через півроку від старту, адже коли відсутня основа, то і робота будуватися вже не буде. І дійсно, я насправді маю реальний кейс моєї подруги, яка пішла з компанії в перший робочий день. І це не жарти, дійсно, онборд був поганий, про неї просто забули, вона просиділа цілий день в офісі, до неї ніхто не підходив, задачі не були поставлені, на другий день вона вже не прийшла. Тому
Якісний онбординг якраз таки дозволяє нам не втрачати співробітника. І, як ви вже зрозуміли, що неорганізованість, нечітка структура і ось це саме відчуття покинутості, так, воно якби не буде дуже позитивно впливати на стан співробітника і вже підставить під сумніви, чи буде він взагалі працювати. Отже, давайте розглянемо вже більш детально саме етапи онбордингу. Як я вже і казала, у нас онборд починається саме з процесу підписання оферу, це процес преонбордингу. Далі у нас йде сам онбординг, перша зустріч з people-партнером, зустріч з менеджером і кінець робочого дня. Тож, давайте тепер більш детально роздивимося кожен з процесів, кожен з етапів. Перший етап, як я вже казала декілька разів, щоб ви запам'ятали, це преонбординг. Він розпочинається знову ж таки, щоб всі запам'ятали, з процесу прийняття оферу. І тут я би виділила основні характеристики, це саме прозорість та доступність. На цьому етапі необхідно обов'язково продумати момент комунікації зі співробітниками для вирішення всіх питань. Якщо ж ви, наприклад, один HR-дженераліст компанії, тоді, в принципі, ви надалі продовжуєте комунікувати зі співробітником. Але якщо у вас ці ролі розділені, тут потрібно чітко розділити саме обов'язки. Наприклад, як це в нас? Після прийняття оферу рекрутер пише загальний чат, де тегає відповідного HR, до якого виходить співробітник. Розподілення воно може бути різним, наприклад, по проектам, по департаментам, по локаціям. Так, тобто вже ви вирішуєте так, як є у вас в компанії, і вже далі починає комунікувати саме HR. І тоді ми надсилаємо листа на пошту, який ми розробили сумісно з нашими дизайнерами в стилі нашої компанії, де зазначаємо всю основну інформацію про те, що він отримує ще листи від Він отримує ще листи від нашого юриста та системного адміністратора. Обов'язково ми вказуємо, де пройде наша перша зустріч, так, та її час. Ну і, звісно, просимо, в принципі, всю інформацію, яка нам необхідна для нашої саме подальшої роботи. Отже, такий більш результат якісного преонбордингу – це те, що співробітник до свого першого робочого дня має всю необхідну техніку, доступи, підписав всі договори та знає, коли і як з ним має зв'язатися. На цьому етапі я хотіла би зупинитися трішки детально, тому що, по суті, зараз все те, що я розповідала, воно стосується лише роботи HR, так? Але ви маєте розуміти, що є закулісся всього процесу, всього онбордингу, так, який знову ж таки починається саме на цьому першому етапі. Це взаємодія всередині компанії. У нас залучені до цього декілька департаментів. Це системні адміністратори, це бухгалтери, сам менеджер, який буде онбордити співробітника. Тому необхідно дійсно прослідкувати, щоб все це працювало як єдиний механізм, щоб всі доступи, всі NDA, всі якісь договори вони були надіслані вчасно. Наприклад, ми настільки дійсно розробили, як мені здається, крутий механізм, крутий процес взаємодії, що нам зараз не страшно, коли до нас прийде рекрутер п'ятницю о 3 годині дня і скаже: дівчатка, у вас понеділок буде онборд. Так, тому що раніше нам дійсно потрібно було 2-3 дні для того, щоб ми змогли максимально все підготувати, тому що ще йшов саме процес налагодження всіх тих взаємодій, всіх комунікацій, розподілення зон відповідальності. А зараз нам дійсно це не страшно, і цим, напевно, навіть і користуються, тому що в нас частенько прилітають онборди саме в п'ятницю. Ось, тому дійсно процес дуже важливий саме налагодження взаємодій. Наступний процес, який я виділила, це саме онбординг. Так, здавалося б, це ж взагалі весь процес, чого його виділяти як окремий етап. Як же я і прочитала вже з ваших якихось коментарів, цікавить більше онлайн. Насправді я не проводила жодного онборду офлайн. Вся моя робота, всі мої онборди, все воно відбувалося онлайн, і ось тому я виділила саме цей етап. Тому що коли ми говоримо за онлайн, ми так маємо на увазі, що наше все спілкування воно буде проходити в якихось корпоративних месенджерах, на корпоративній почті, каналах, тобто те, що є у вас в компанії. І тут є така вірогідність, що співробітник він зайде трішки раніше, ніж зазначена ваша зустріч. Тому тут буде дуже круто, якщо вже зранку в нього буде якесь діло, він буде чим зайнятий. Наприклад, як ми робимо?
Ми на пошту відправляємо листа, ми вітаємо співробітника, ми туди прикріпляємо хендбук і техбук. Техбук – це більш така технічна штука по користуванню нашою внутрішньою CRM-системою, а хендбук – це більше для ознайомлення співробітника з компанією, структурою, з якимись правилами, знову ж таки, з особливостями роботи в компанії, так, де є фотографії, воно все такі гарному виді подано. Тобто співробітник вже є чим зайнятися, і він вже починає ознайомлюватися з вашою культурою навіть тоді, коли ви ще з ним не зідзвонилися. І це дійсно круто, тому що він починає свій перший робочий день саме з інформації про компанію. Далі, що також рекомендую робити, якщо у вас назначений онборд на той же понеділок, напишіть листа заздалегідь. Зазначте, що там, наприклад, «Хей, привіт, у нас з тобою запланована зустріч», ще раз підкресліть, де вона буде відбуватися, на який час вона у вас зазначена. Це дає співробітнику повне розуміння, що буде далі, так, що його, в принципі, буде очікувати. І, знову ж таки, така рекомендація, яку ми впровадили і в себе, ми зробили таку листівку. Проте все, що я вам розповідаю зараз, ми це звісно, не так детально, але ми все це відобразили в такій листівці, яку ми надсилаємо співробітнику. Що це дає? Це дає те, що він на початку свого робочого дня він повністю знає, що з ним буде відбуватися. Так? І це, знову ж таки, дарує відчуття такої безпеки, тому що, знову ж таки, ми повинні враховувати навколишні фактори, які діють на нас, так, і війна – це завжди про нестабільність. Дуже складно сказати, що буде завтра, так? А коли ви даєте співробітнику таку інформацію, що дивися, ось що, в тебе є план, він буде такий, в тебе протягом дня ти повинен зробити це і це. Це дає, знову ж таки, це дійсно відчуття безпеки, що зараз дуже важливо. Тому я це виділила як окремо. Окремо так, і тут найосновніше – це те, що співробітник знає, що має робити навіть до вашої зустрічі. Це дійсно дуже круто, особливо, я ж кажу, якщо ви проводите онборд онлайн. Тому що в офлайні трішки легше, ви пропускаєте цей етап і одразу ви переходите до наступного, до зустрічі з people-партнером. Отже, це, напевно, з власного досвіду, це одна з найприємніших частин, тому що, адже саме на цьому колі, якщо ми говоримо про онлайн, або на цій зустрічі, ви саме встановлюєте безпосередній контакт зі співробітником. І, напевно, окрім основної задачі, ми все ж таки за нею не забуваємо, це знайомити, розказати про компанію, про правила роботи, основні задачі, відповісти на всі питання, якщо вони залишились. Так, у співробітника це основне, я би тут виділяла, надання відчуття безпеки. Тому що, знову ж таки, онлайн він трішки, з однієї сторони він легше, з другої він трішки складніше для співробітника, тому що в нього немає підтримки поруч, так, немає цієї атмосфери офісу, цих людей, цих, я не знаю, просто якихось small talk з іншими людьми, так, тому тут важливо трішки, як би це правильно сказати, розслабити співробітника, дати йому відчуття, що все добре, я поруч, якщо щось буде не так, не переживай, ти маєш право робити помилки, ти маєш право задавати питання, так, я поруч, я тобі відповім. Тому надання відчуття безпеки зараз – це одне з, дійсно, найважливіше, я би так навіть сказала, функцій HR в цілому, не тільки на онборді, а й в подальшому його житті в компанії, скажімо так. І отже, наступний етап – це в нас зустріч з менеджером. Так, це той етап, на якому потрібні щось наставити. Це той етап, на якому необхідно встановити цілі на період випробувального терміну, та, в принципі, повинні бути оговорені саме функціональні задачі та обов'язки співробітника. Задача people-партнера в даному випадку – це організація цієї зустрічі. Коли я говорю про організацію зустрічі, я маю на увазі не тільки зі співробітником погодити її так, а й бажано менеджеру сказати про те, що в нього буде зустріч і в нього буде онбординг. І про це ви повинні казати і нагадувати менеджеру не тільки там за 5 хвилин до дзвінка, а заздалегідь, тому що менеджеру необхідно також підготуватися. І, звісно ж, останній, так скажемо, етап саме онбордингу першого робочого дня – це його кінець. І знову ж таки, ми на протязі дня, протягом дня ми, в принципі, контактуємо зі співробітником, а під кінець ми впровадили в себе, і я дійсно дуже рекомендую це зробити, таку штуку, як форма.
Форма збору фідбеку. Тут є декілька важливих моментів. Перше, в цій формі просто зібрані питання про те, як пройшов його перший робочий день, як він себе відчував. Але такий важливий нюанс – це те, що цю форму необхідно, щоб відправляв хтось інший. Не people-партнер або не HR, який проводить саме онборд. Чому? Тому що у співробітника, так, можливо, є якісь зауваження, вони можуть бути незначні, або навпаки дуже так важливі, але із-за того, що був встановлений гарний контакт з HR, так, відбувся такий матч, він може просто побоятися відповісти чесно, аби не засмутити свого HR. Так? Тому важливо, щоб тут відправляв хтось інший. Наприклад, у нас це відправляє наш офіс-менеджер. Вона його відправляє всім. Це може бути інший просто HR, якщо так у вас немає офіс-менеджеру повністю офлайн, онлайн, точніше, немає того офісу. Івент-менеджер, різний будь-який HR-менеджер, так? Але дійсно це важливо. Чому? Тому що ви матимете змогу дійсно отримати чесний фідбек про те, як співробітник. Тому що коли працюєш HR, дуже часто ти думаєш, боже, що б його зробити, як покращити, так? І ви можете просто перевантажити цей перший день і зробити його навпаки не класним і комфортним, а таким, що людині тяжко, людині важко сприймати всю ту інформацію. Тому всі ті відповіді, які ви так отримуєте або будете отримувати, якщо це впровадите, від співробітників, ні в якому разі не сприймайте це, знаєте, як щось негативне, так, якщо ви так старалися, а їм не подобається. Так, сприймайте це навпаки з позитивом, дякую про те, що ви маєте змогу покращити свій процес вже на основі саме відповідей від тих, для кого ви це робите. Тому що не забуваємо, що так, в цьому випадку саме співробітник – це наш якби основний клієнт, і йому повинно бути комфортно перший робочий день. Ось. Коли ми поговоримо саме про учасників онборду, ми тут точніше зобразили найосновних. Це співробітник, менеджер і HR. Але до того, як почну розказувати більш про участь менеджера, я би хотіла, щоб ви розуміли про те, що ось цей трикутничок, так, він дійсно найважливіший, тому що співробітник про те, чи успішно він пройде випробний термін, залежить саме від вас та від менеджера. Але в нас в онборді задіяні, як я вже і казала, юристи, системні адміністратори, бухгалтери, я не знаю, офіс-менеджери, наприклад, якщо це офлайн-вихід, так, тому необхідно не забувати, що ми маємо налагодити ось тут процес, так, що ми маємо донести цінність участі того чи іншого учасника саме до них. Тому що якщо, наприклад, ви виведете, у вас все класно працює, все круто, у вас просто чудовий процес, але системний адміністратор не надіслав доступ. Ну, що ви будете робити, особливо, якщо це онлайн? Тому ось ці всі учасники, дуже важливо з ними налагодити взаємозв'язок для того, щоб вони розуміли свою важливість і свою участь у цьому процесі. Саме тому, напевно, мені так здається, з того, що ми налагодили процес, ми дали чітку структуру, хто що повинен робити, нам не страшні наші онборди з п'ятниці на понеділок. Тому що все чітко, все займає мінімум часу, ми все автоматизували максимально, наскільки мені здається, це, в принципі, можливо. Такий офтопчик невеличкий. Отже, менеджер. Це дійсно основна людина в житті співробітника, в принципі. Що тут важливо? Перше, саме від залученості менеджера буде залежати і успішний онбординг співробітника. Як я вже і казала, менеджеру також необхідний час для того, щоб підготуватися до цієї зустрічі. Ніколи не кажіть за 5 хвилин, дайте хоча б день, чи скільки, для того, щоб менеджер мав мову продумати саме цілі, що він хоче отримати, які його очікування від роботи цього співробітника. І мені здається, що коли менеджер залучений, так, коли він бачить цінність саме в успішному онбордингу, від нього залежить реально 50%. Тому роль HR в даному процесі, в цілому всьому, це не тільки зробити так, щоб співробітнику було комфортно, це дійсно одна із основних цілей, але основна ціль, інші 50%, скажімо так, це саме донести цінність до менеджера. Донести цінність, важливість цієї зустрічі. Так, для чого?
вона, в принципі, для чого ставити цілі, якщо, в принципі, ну, робота і так має бути зрозуміло, так, він там, я не знаю, просто пише код або щось тестить, да, що тут не зрозуміло, для чого зустрічатися. Ні, це так не працює. Ви повинні використовувати різні аргументи для того, щоб, знову ж таки, тавтологія, але, побачите, донести цінність до менеджера. Це саме основне і ключове. Ось, тому, якщо ми підсумуємо все вище сказане, як зрозуміти, що все ж таки у вас якісний онборд? Перше, у вас налагоджена комунікація. Кожен розуміє свої задачі, кожен розуміє, за що він відповідальний, і основне розуміє, як його робота буде впливати на інших. Як робота системного адміністратора буде впливати на вашу роботу, як ваша якісна робота буде впливати на роботу співробітника та менеджера в цілому, так, якщо ми говоримо вже про його саме взаємодію. І друге основне – це про те, що процес не викликає питань співробітника. Йому повинно бути все зрозуміло, йому повинно бути все чітко, і він повинен знати, що його очікує. Так, що він, в принципі, буде робити. Так, тому процес, що не викликає питань у співробітника. Ну і, звісно, ви ж зрозумієте, що у вас гарний онборд тільки після того, як ви отримуєте гарний фідбек. І це дійсно, напевно, найцінніше, коли це можу також сказати з особистого досвіду, коли або читаєш, так, тобі передають вже ці фідбеки, що там дуже вдячні співробітники, або коли співробітники кажуть іншим співробітникам, що, Боже, в тебе сьогодні онборд, і він буде дійсно класний, тому що тобі дуже пощастило з HR. Це дійсно дуже приємно, і це той момент, який дуже заряджає. Тому, дійсно, форму проведьте все. В цілому, напевно, на цьому в мене все. Я дуже сподіваюся, що це було корисно і мало цінність для вас. Я бачила, що ви писали мені там питання, тому я готова відповідати. Дякуємо, Поліна. Дуже гарно. Так. Тут ще один момент уточню. Ви бачили якийсь технічний баг, вилетіла червона стрічечка якась. Хтось з користувачів майзнукнув, втік, вернувся назад, можливо. Ми це вже виправили. Такий сьогодні день, бачите, такий зранку не пішло, ракети і так далі. І зараз якісь невеличкі баги, тому вибачайте, будь ласка. А тепер давайте перейдемо до запитань. Перше питання, яке в нас було від Mindcave Meetings. Як, власне, може виглядати така форма? Це, певно, питання по збору фідбеку, по формах фідбеку. Так, я буду казати чисто з нашого досвіду про те, як воно це в нас. Наша форма – це Google-форма, в якій ми питаємо у співробітника і просимо його оцінити свій емоційний стан на початку робочого дня, свій емоційний стан в кінці робочого дня, про те, наскільки йому було все зрозуміло, наскільки йому вистачило уваги. Також просимо, у нас є питання, де є вільна форма, я не знаю, як це правильно сказати, так, де співробітник має змогу щось написати. Ми, в принципі, питаємо про те, як би виглядав його ідеальний перший робочий день. Тут справді може, напевно, знаєте, так, я не знаю, це як похизуватися, але найчастіше співробітники нам пишуть, що саме так, як це пройшло, це і є такий ідеальний день. Але значить, це в нас більше все про онлайн. У нас зараз всі онборди онлайн. Тому визначте для себе, що ви хочете спитати у співробітника. Вам важливий його емоційний стан? Питайте про емоційний стан. Вам важливо про те, як пройшла, наприклад, його зустріч з менеджером, якщо так, вона була надалі і, наприклад, ми не мали змогу, ну, не те, щоб не мали змогу, але, в принципі, взаємодія з менеджером перший робочий день. Також це прописуєте в самих питаннях. Особливо я дуже рекомендую давати питання з вільною відповіддю, так, де співробітник міг би щось написати своє, або порадити, або подякувати. Це також дуже прикольна і крута штука. Добре, дякую. Давайте далі. Далі питає Олена Ткаченко і запитання, чи використовуєте ви якийсь сервіс для автоматизації онбордингу? Насправді дуже би хотілося використовувати якийсь сервіс саме для автоматизації онбордингу, щоб це було якийсь, можливо, я не знаю, бот або якийсь додаток, але наразі ми цього не використовуємо поки що. А все, що ми зробили саме з автоматизації для того, щоб зменшити участь HR, скажімо так, в цьому процесі. Перше, ми налагодили взаємозв'язок з юристами, системними адміністраторами, просто надсилаємо єдиний запит і все, ми його не дублюємо. Ми також надсилаємо всі листи, тобто ми їх розробили сумісно з дизайнерами, для того, щоб вони виглядали у нас дуже красивенько і мали максимум інформації.
яка необхідна співробітнику. Тобто ми до процесу виходу надсилаємо лише один лист, в якому міститься взагалі все. Тому наша автоматизація, я мала на увазі це, повторюся, дійсно дуже хотілося б використовувати якісь додатки, але наразі це чисто листи і чисто зменшення саме цього. І також це розробка і техбуку, і хендбуку, тому що коли працівник ознайомлюється з хендбуком і техбуком, це в нього відпадає більша частина питань. Дякую. Так, поки ми задаємо питання, ви ще можете додаткові питання задавати в чат, а поки наступне питання від Анастасії. Поліна, підкажіть, будь ласка, як покращити механізм онбордингу в аутстафінговій IT-компанії? Коли новачок приходить в компанію, сідає на проект, де він від нашої компанії єдиний працівник, то впливу на менеджерів, тімлідів, проджект-менеджерів ми не маємо. Як полегшити його онборд? Ой, дуже, до речі, цікаве питання. І, до речі, я також мала такі онборди. У нас також є такі проекти, де ми просто віддаємо співробітника так на проект. А в такому разі ви єдина точка входу і виходу, скажімо так, компанії, і на вас лягає трішки більше обов'язків, ніж це могло б бути, якщо б був менеджер. В цьому випадку я би рекомендувала перше в зв'язці з sales відділом, так, це назначити, зрозуміти, коли в нього буде саме вихід на проєкт, як це буде відбуватися і у котрі. Тому що все одно, якщо ми говоримо за аутстаф, так, є якісь домовленості з проєктом, о котрій годині він, наприклад, має підключитися на делік з їх сторони. Перше, ми уточнюємо всю цю інформацію для того, щоб ми не вивели співробітника, там, я не знаю, наприклад, об 11 годині дня, так, а він стартує працювати з 4. Що йому робити всі ці години, так, якщо в нього, якщо це аутстаф проект. Тому ми дізнаємося по суті, ми робимо все те ж саме, якби це був співробітник і менеджмент і проект на нашій стороні. Ми дізнаємося, коли в нього вихід фактичний, коли йому потрібно бути онлайн. Ми дізнаємося, як це буде обов'язково для того, щоб мати змогу ще відповісти додатково співробітнику. В цьому разі я би ще, як це працює знову ж таки у нас, ми підключаємо ще SLA. Тобто, окрім people-партнера, окрім HR, у співробітника є ще контакт сейлс-менеджера, який також має змогу іноді відповідати на його питання, якщо вони стосуються суто самого проєкту. Онбординг ми проводимо точно такий же. Я б все одно розповідала про компанію, і я це, в принципі, роблю з акцентом на те, так, що ти йдеш на проєкті тобі більше детально будуть розповідати саме про нього, але якщо у вас є змога і ваш NDA дозволяє розповісти про проєкт, і у вас є ця інформація від Sales, будь ласка, розповідайте. Але тут би я також все одно проводила з ним всі ці ж зустрічі. Я все одно чекала в кінці робочого дня про те, як він себе відчуває, як в принципі, пройшов його робочий день, тому що, якщо ми говоримо за аутстаф, клієнту також іноді важливо зрозуміти, дивлячись, які клієнти, які у вас домовленості, тут я підкреслюю, але також важливо розуміти, як себе відчував новий співробітник. І, в принципі, якщо ми говоримо вже за подальшу роботу, за адаптацію, про яку буде розповідати Юля, не буду забирати її слова, але я б робила все також поетапно. Тому що не завжди на стороні проєкту є HR. Не завжди на стороні проєкту будуть цікавитися його станом про те, як він себе почуває, як йому працюється, чи все ок, чи відчуває він себе ефективно. Так? І тому це все лягає на ваші плечі, і тут ваша робота – це працювати в зв'язці з сейлс-менеджером і в разі чого доносити це до суду. Наразі це у нас так працює, і мені здається, це саме така, більш-менш працюючий процес, працюючий механізм. Так, Юлія ще питає, чи є у нас ліміт новачків на одного HR? Яке цікаве питання. Ні. Напевно, що ні, у нас немає ніякого ліміту. Чесно скажу, що коли раніше у нас було розподілення новачків в цілому співробітників на HR по локаціям, але з початку війни, коли всі у нас працювали в офісі і був офлайн, але з початку війни ми перші, звісно ж, місяці ми повністю перейшли на онлайн, і тоді розподілення, воно було типу, заходить новачок, і ми такі, дівчатка, хто його візьме, тому що у нас не було тоді розподілення по проєктам. Наразі у нас йде розділ по проєктам, і якщо, наприклад, по проєктам, по департаментам, якщо, наприклад, я не знаю, там до тієї ж Юлі будуть виходити 2 новачки підряд, але це буде її проєкт, за який вона відповідає, маю на увазі більшість людей в неї, вона буде проводити 2 онборди. Тому що це набагато ефективніше, ніж коли ви будете розділяти
співробітників з одного проєкту або з одного департаменту. Тому що коли ви проводите вантування, ви можете чітко проводити паралелі про те, як в принципі працюється в команді, наскільки комфортно, і в разі чого у вас є встановлені контакти в команді, знову ж таки, і ви маєте змогу з цим працювати і це покращувати. Тому я б рекомендувала, в разі чого, якщо питання ще відносились до цього, робити розділення по проєктам або по департаменту. Дякую. Поліна відзначила, що питання дуже цікаве, і я хочу ще нагадати, що автор найкращого, найцікавішого, найбільш небанального, можливо, питання отримає невеличкий подарунок від QRE. Поліна і Юлія виберуть автора, дещо після, напевно, вже після техмітапу, виберуть автора найцікавішого питання, і ми відправимо йому якийсь подарунок. Андрій запитує у тебе, коли закінчиться онбординг, власне, на твою думку. До речі, також дуже цікаве питання. Насправді, онбординг та адаптація – це такі два процеси, які іноді і розділяти не потрібно. Іноді онбординг – це той процес, який закінчується вже після успішного, наприклад, входу співробітника в проєкт, його повну адаптацію, тоді може закінчуватися саме проєкт онбордингу. Якщо ми говоримо за саме літературу, так, то зараз частіше це розділяють. Онбординг мається на увазі, що це суто перший робочий день, адаптація це вже починається саме як з другого робочого дня, так, коли співробітник вже трішки ознайомився, і в основному вже другий робочий день він починає саме працювати. Тобто в нього немає з цього ознайомчого процесу, так, ознайомчого етапу, він виходить працювати, наприклад, о 9 і зразу заступає на свої функціональні задачі. Але знову ж таки, я, напевно, більше думаю про те, що так, онбординг, адаптація – це два дуже пов'язаних процеси, дуже пов'язаних. Тому сказати прям остаточно, коли він закінчується, дуже складно. Іноді адаптація не закінчиться після того, як закінчиться формальний випробувальний термін. Тому поняття, я ж кажу, дуже такі синхронізовані, я б навіть так сказала. Але, наприклад, в нашій компанії ми розділяємо, що онбординг – це перший робочий день. Все, що після, це вже адаптація. І її етапи це вже буде розповідати Юля. Ще буквально кілька питань. Олена запитує, чи наймаєте ви співробітників за кордоном, і якщо так, чи надаєте обладнання? Я чесно скажу, я не пригадую, щоб у нас... Ні, у нас були онборди. У нас були онборди людей, які, в принципі, вже знаходилися за кордоном, але якщо я не помиляюся, я не всі онборди веду, але якщо я не помиляюся, тоді техніку ми не давали, тому що в них була своя. Якщо це питання, типу, перенести це на свою компанію, так, чи давати, чи не давати, я би тут спиралася, в принципі, на саму позицію, наскільки це необхідно. Можливо, знаю, що іноді буває так, що якщо ви не впевнені, так, після випробуваного терміну, тоді вже можна надсилати там техніку співробітнику, наприклад, якщо це за кордоном. Так, і ще питання від Юлії, ще одне. Чи можете навести приклад, що в техбуці зазначено, і хто відповідає за його наповнення? Так, в нашому техбуці зазначені, в принципі, інструкції про те, як працювати з нашою внутрішньою CRM-системою, як трекати години, як вводити свої leave requests, так, vacation, celebrations, кліви. І за заповнення цього я б сказала, що відповідний все одно HR, тому що він дає запит, що саме потрібно. Так, він дає ці пункти, які відео потрібні записати. Я пам'ятаю, що ми долучали не розробників самої нашої внутрішньої CRM-системи, а просто людей, які були готові нам допомогти. Вони записували відео обов'язково з голосом, тобто вони розповідали про те, що вони роблять, тому що коли ви бачите картинку плюс ще голос, якась розповідь, воно перше краще запам'ятовується, в принципі, воно набагато зрозуміліше, ніж це була б просто картинка. Тому це чисто суто про те, як працювати з внутрішньою CRM-системою. Дякую. І поки ти, Поліна, відповідала, Катерина ще встигла задати запитання і хоче в тебе запитати, які зони відповідальності у HR, зараз, секундочку, які зони відповідальності у HR в онбордингу, а де починається зона відповідальності керівника-менеджера? Дуже круто. До речі, дуже таке класне питання. Тому що нещодавно ми з дівчатами, в принципі, розбирали, з дівчатами маю на увазі за свою команду, з командою people партнерів, про зони відповідальності менеджера та HR. І я можу сказати про те, що в загальному вигляді, так, менеджер, він відповідає за людське, скажімо так, а HR, він відповідає за ресурси. Що я маю на увазі? Менеджер відповідає саме за покриття таких зон, як
як би це правильно сформулювати, таких зон, як позначення цілей, так, більше прозорості в роботі, якісний фідбек, визнання, так, це все, що відноситься до такого людського, ну, я маю тут, я ж прямо зараз буду трішки запинатися, до людського я маю на увазі до покриття базових якихось потреб, про які ми говоримо саме на роботі. Так, якщо ми будемо згадувати піраміду Маслоу, у нас є базові потреби, потім потреби трошки вищого рівня, вищого і вищого. Я говорю саме за потреби роботи, потреба визнання, потреба фідбеку, потреба розуміння, що він робить все добре в своїй роботі, тому що HR також може надавати фідбек, який він збирає від команди, від самого того менеджера, але сприйняття співробітнику від менеджера буде чути фідбек набагато цінніше, аніж від HR. Ось тому, якщо ми говоримо за онбординг, основна зона відповідальності HR – це, знову ж таки, зробити, щоб співробітнику все було зрозуміло, комфортно і прозоро, доступно. Так? Зона відповідальності і організувати саме всі ці процеси, організувати всі зустрічі, налагодити процес надсилання всіх листів, які необхідні йому для роботи. А зона відповідальності керівника, вона починається з того моменту, коли він вийшов на зустріч в перший робочий день зі співробітником. І це саме чітке виставлення цілей на період випробувального терміну, чітке окреслення зон відповідальності, які є у співробітника, так? Чітке окреслення його функціоналу. Так? Тобто це все вже зони відповідальності саме самого керівника. І фідбек. Не забуваємо за фідбек. Ось. І все рівно не останнє це виявилось А питання. я ще бачила, я там пропустив одне питання. Напевно, ні. Не знаю. Ну, якщо що, ще вернемося. Скажіть, будь ласка, чи є у вас welcome box для нових співробітників? Запитує Інна. Ой, таке питання, звісно. У нас є розроблений welcome box, він розроблений з нашим мерчем, і, в принципі, він готовий, але, на жаль, наразі ми його не маємо. Ось, але б дуже хотілося, справді. Це welcome box – це, насправді, така дуже приємна і крута штука, яка підвищує і в якійсь мірі і лояльність співробітника до компанії, підвищує його іноді мотивацію. Воно працює на мотивацію, як не на матеріальну мотивацію. Так, тому welcome box – це така прикольна штука, але, на жаль, зараз в нас її немає. Поточно, останнє питання, поточно, від Олексія. Можливо, воно дещо провокативно звучить, а можливо і ні. Що робити, якщо менеджер не хоче чи не може онбордити? Олексій, яке цікаве від вас запитання. Якщо менеджер не хоче або не може, тут важливо зрозуміти причини, чому не може. Якщо в нього, наприклад, заплановані інші зустрічі з іншими співробітниками, або з проектами, або будь-які інші, тоді тут вихід дуже простий – назначити на наступний день. Або трішки пізніше, я маю на увазі в самому календарі. Тобто знайти час на зустріч – це не так важко. Тобто потрібно зрозуміти, чому менеджер не може. Тому що не хоче, тоді з цим потрібно працювати. Якщо ж менеджер не хоче виходити на онборд зі співробітником, тут є декілька варіантів. Перший варіант, він трішки спрощує, скажімо так, якщо так, прочитала наступне питання, вибачте, трішечки збилася. Так, я маю на увазі, що якщо не хоче, потрібно доносити цінність. Необхідно дійсно доносити цінність. Або сказати йому, щоб він надав або всю інформацію іншій людині, яка зможе заонбордити співробітника, наприклад, ментор. Так, менеджер не завжди має змогу там дійсно брати участь, заонбордити може і ментор. Саме розповісти, що його очікує. Якщо ми кажемо, наприклад, за проєкт, це може бути ментор на проєкті, який, знову ж таки, все ж те саме розповість співробітнику, так, окрім там очікувань і, можливо, виставлення цілей, але функціонал він йому зможе розповісти, а з менеджером вже назначити на наступний, як я казала, день. Але, знову ж таки, тут важливо доносити цінність, задля чого воно, навіщо. Так, тому що я не думаю, що менеджеру самому буде прикольно змінювати співробітників кожен місяць, тому що вони не закривають, наприклад, його очікування. Як вони можуть знати за його очікування, якщо він їх не проговорив? Тому тут просто починається робота спілкування, комунікації, налагодження процесу. Необхідно просто донести цінність. Якщо не виходить, тут вже інші питання. Тут вже складніше. Тут потрібно працювати набагато довше
І, можливо, я ж кажу, шукати альтернативу, тому що не завжди менеджер є людиною, яка, наприклад, любить спілкуватися. Так? Іноді менеджер він може бути більш технічною людиною, яка може підказати більш технічні речі, але так зустріч некомфортні як для людини. І таке буває. Тому, знову ж таки, ми шукаємо варіанти менторства. Баді є така штука, але баді це більш про культуру компанії, не про функціонал. Просто шукаємо рішення, але основне доносимо цінність. Поліна, ти встигла побачити нове питання, то може відповісти стосовно Welcome Box, Digital Welcome Box. Digital Welcome Box. Я вважаю, що це дуже круто. Дуже круто, особливо, коли ми говоримо так за людей, яких ми наймаємо за кордоном. Якщо у вас, наприклад, є в компанії така практика, я не знаю, чи правильно я зрозуміла, саме Digital Welcome Box це більше речі нематеріальні, тобто це якісь картки онлайн, це, можливо, якісь онлайн-курси. Що ви маєте на увазі під Digital Welcome Box? Тому що, можливо, ми просто з вами трішечки про різне говоримо. Поки Вікторія пише, можеш... курси, підписки, так. Дуже круто. Дуже круто. Але, знову ж таки, щоб вони несли цінність. Цінність і для компанії, тому що мерч, якщо ми говоримо за мерч, так, які ми, в принципі, надсилаємо співробітників, він несе цінність, тому що це робота з брендом роботодавця, це в якійсь мірі реклама. Якщо ми говоримо про те, так, що співробітник буде носити той мерч, якщо це футболка, кепка, сумка, будь-що. Якщо ми говоримо за діджитал, які питання? Якщо ми говоримо за Digital Welcome Box, то він просто повинен нести ще й цінність. Цінність для компанії, цінність для бізнесу. В першу чергу, тому що чому ви саме ці курси або саме цю підписку надаєте. Але рішення дуже круте. Правда. Мені здається, особливо в епоху, коли все, в принципі, діджиталізовано. І діджиталізація, автоматизація – це є трендами HR. Дуже круто. Оскільки, Поліна, ми пообіцяли відповісти на всі питання, тому ще питання від Дар'ї. Чи у вас компанія... Трошки щоки вже почервоніли, так, вже змучилась. Чи є у вас компанія програма Баді? Ні, на жаль, немає. Я знаю за такі програми, я знаю, що колись вона в нас розроблювалася, і це було до війни, але війна справді вона внесла свої корективи, і наразі у нас такої програми немає. Тоді ще питання від Катерини. Які HR-метрики використовуєте для вимірювання якості онбордингу, щоб презентувати їх топ-менеджменту? Супер, це дуже круте питання, тому що поряд діджиталізація, автоматизація – це є аналітика. Це 3 основні тренди, які зараз є, і майбутнє, я б так навіть сказала, HR. Так, у нас є аналітика, до речі, за аналітику, якщо що, трошечки підставлю Юлю, ви зможете щось питати в неї, тому що вона займається аналітикою в компанії, я лише їй трішечки допомагаю. Які метрики саме ми використовуємо? Ми використовуємо метрики, так як в нас є оцінювання якості першого робочого дня, саме в нашій формі, там у нас співробітник оцінює від 1 до 10, ми витягуємо це в кількісний показник, і, в принципі, тоді так ми можемо його транслювати в співвідношенні з кількістю співробітників. Тобто загальне беремо відсоток рівня, скажімо так, задоволеності тим онбордом, ми можемо це презентувати. Звісно ж, ми беремо більш кількісні метрики, це типу, скільки, в принципі, у нас було онбордів за місяць, скільки пройшло успішних онбордів або адаптацій, знову ж таки, як я і казала, дуже пов'язані процеси. Все, що ми можемо виміряти в ось тій формі, про яку я казала, настрій після, це все можна витягнути в метрики. Ось. І тоді давай ще далі доповнимо про баді-програму, яку, власне, свою оцінку, що би ти вважала, має бути в баді-програмі, якщо ти можеш відповісти на це. Чесно скажу, мені складно відповісти на це питання, тому що ми її не впроваджували, тобто немає в мене, на жаль, чесно признаюся, можливо, не можна так робити, але в мене немає саме досвіду якісного в баді, тому сказати, що саме має там бути, мені справді складно. Якщо ви не проти, тут, в принципі, є моя пошта, мій лінк, ми зможемо з вами зв'язатися особисто для того, щоб поговорити про баді. Я не проти, якщо що, якоїсь комунікації після цього
нашого техмітапу. Я також підписана в Інстаграмі, на пошті лінк мій є, саме я маю на увазі LinkedIn, тому якщо що, ви можете мені писати, ми можемо з вами зв'язатися і поговорити більш детальніше. Ось. Дар'я, обов'язково, Дар'я, напишіть Поліні. Якщо так, я думаю, ви спишетеся в LinkedIn стосовно цього. Так, оскільки питань немає, і Поліна, я думаю, що... А я б ще хотіла, ще щось. будь ласка, так, там було питання, мені б хотілося його трішечки задіти, саме тут не питання, а саме особливості воєнного під час онборду та адаптації під час воєнного часу, це скоріше було очікування, але я б хотіла на цьому підкреслити, Юля також буде про це дуже багато розповідати. В своєму спічі я вже, напевно, її, боже, як це довго розмовляю. Але основне, на що ви маєте звернути увагу, це на відчуття безпеки. На відчуття того, що співробітник і співробітники, які у вас працюють, будуть знати, що буде відбуватися завтра, що буде відбуватися протягом цього дня. Тобто ви повинні закривати ось ці потреби, які не закриваються, напевно, у нас зараз у реальному житті. Ми не знаємо, що буде завтра, ми не відчуваємо себе в безпеці, або рідко відчуваємо себе в безпеці зараз, так, тому ось це ви повинні зробити хоча б в рамках компанії. Ось. От, напевно, тепер з питаннями все. Ще раз дякую тобі, Поліна. Так, Трошки випий водички, відпочинь. А зараз будемо слухати Юлію з її темою «Успішна адаптація». Юля, запрошую до слова. Так, всім привіт. Я дякую, що ви доєдналися до нас. Я people-партнер в QERI, працюю тут трохи більше 2 років. Сьогодні я вам розповім про адаптацію, також трохи загальної інформації взагалі з мого досвіду і досвіду нашої компанії. Задавайте питання, я обов'язково на все відповім вже після мого виступу. Тож приступимо. Що таке адаптація? Адаптація – це введення нової людини так в компанію. Це сукупність процесів, що визначила саме ваша компанія для допомоги новачкові влитися в колектив, набути необхідних навичок, знань, ближче познайомитися з вашою культурою та цілями в компанії. Правильна адаптація, вона допомагає новим співробітникам влитися в компанію і стати так ефективною частиною колективу. Завжди варто пам'ятати про те, що новачок придивляється до компанії і може дуже емоційно реагувати на будь-які нюанси. Тому онбординг впливає на остаточне рішення з боку співробітника на час випробувального терміну. Тому починається з першого контакту, коли ще пише рекрутер, так, це ще є кандидат, а не співробітник, формується його перше враження про компанію. І воно буде доповнюватися в процес онбордингу, тому кожна взагалі дрібниця має велике значення. Період адаптації я не можу там зазначити якимось конкретним часом, якщо так це з книг, да, це 6-10 місяців, але взагалі різні бувають адаптації, і в кожного вона, як Поля вже казала, так у нас онбординг – це 1 день, а адаптація – це випробувальний термін, і її види у кожного вже такі трошки змиті, так, і різні. А взагалі про види адаптації ми зараз з вами проговоримо. Є зовнішня така адаптація, це те, на що ми ніяк не можемо вплинути. Це ті умови, котрі нам ставить світ, тобто якісь нові зміни для нас. До цього можна віднести період ковіду, так, ми вже його пройшли, адаптувались, не буду на цьому так зупинятися, а ось період, коли почалась війна, ми до нього, мабуть, довго адаптувалися та досі адаптуємось. І ці зміни взагалі нас змусили переглянути всі наші процеси та змінити взагалі фокус. А якщо ми раніше в компанії робили акцент на розвиток співробітника, на розваги в компанії, так, на якісь івенти, зустрічі, то в цей період ми повинні були створити відчуття безпеки. Мені здається, що в перші місяці ми взагалі, наш HR-департамент був 24/7 на зв'язку для того, щоб, якщо у співробітника виникає будь-яке питання, або він потребує допомоги, він зміг звернутися до нас, так, і ми щось якось допомогли, так, надали
це створили відчуття безпеки, що він не один, тобто в когось були цілі сім'ї, родственники, всі-всі, а в когось хтось був дійсно сам, і ми допомагали там йому з чим тільки ми не допомагали. Так, ми шукали квартири, ми шукали паливо, допомагали знайти кращу дорогу, як доїхати кудись. Мені здається, в період війни, так, на початку війни, у кожного HR є свій список ріелторів, де можна в якому місці зняти квартири, за які гроші, за які кошти, так, і що взагалі там робити, і кому писати, і куди йти. Тому ми намагалися цим створити відчуття безпеки та допомоги, що до нас можна звертатися, і що кожен з нас був на зв'язку, та якщо хтось щось питав, ми відповідали та шукали ці відповіді разом. Так, що далі? Адаптуючись під такі умови, взагалі, як це все зараз вже в нас проходить, так, ми робили різні івенти, заходи, щоб підтримати взагалі наш дух, так, робили зустрічі з психологом, ми обговорювали теми про те, що відбувається зараз, теми, які співробітники самі писали, так, до нас, що їх турбує. Тому що відчуття небезпеки, котре довго дуже тривало, воно так нас поглинало, і ми намагалися допомогти, так, намагалися допомогти зі спеціалістом, щоб кожен знав, як стабілізувати свій стан і що робити в тому чи іному так випадку. Також ми робили та продовжуємо робити зустрічі з вчителькою української мови. Так, ми дізнавалися дуже багато нового, цікавого. Вона допомагала нам з лагідною українізацією, розповідала цікаві факти про мову, про звичаї, свята, все, що так, є в нас в Україні, так, і вона з цим допомагала і продовжує допомагати. Зараз досі наш івент-менеджер, вона проводить онлайн-зустрічі, це такі ігри для команд, в неї там дуже багато різних цих ігор, щоб люди були на зв'язку так і не тільки з робочих питань, а взагалі могли відволіктись так і якось зустрітися вже в форматі офлайн, тому що наразі у нас хоч і працюють наші зараз офіси, але дуже мало людей туди ходить. І ось вона досі нам допомагає так зберегти це відчуття, що люди зустрічаються десь, крім так якихось колів робочих, так, і якось розважаються, так. Внутрішня адаптація. З нею трохи легше, мені здається, тому що тут вже є якісь загальні правила та процеси, на котрих взагалі дотримується ваша компанія. До цього я хотіла би віднести це перехід на нову позицію. Тут також повинен бути випробувальний термін, фідбек-мітинги від менеджера, від HR та колег. Наприклад, коли співробітник переходить на позицію тім-ліда, в нього з'являються нові обов'язки, нова відповідальність за інших, так? То він був сам, тепер він ще відповідає за команду. Він тепер є оунером деяких процесів. Важливо мати, мені здається, такий job profile, job description для того, щоб, касаючи так, що ви питали про аналітику, для того, щоб ви могли це зміряти ці зміни. Що взагалі чекають від співробітника наприкінці, як він повинен так змінитися, так, чого він повинен досягти. І ці зустрічі так, на початку та на кінці випробувального терміну дуже важливо проговорювати, що ви чекаєте. Так? І тут треба долучати менеджера та HR,
HR буде так допомагати з цією адаптацією, так питати, які складнощі є, а менеджер вже більше буде давати фідбек з більш технічної сторони, і що він взагалі чекає, і як він це бачить. Далі це перехід на новий проєкт. Так, ми також сьогодні було питання там з аутстафу. У нас також є такі проєкти, і важливо, коли до цього клієнт може бути також так залучений до цього, коли є навчання, так, і навчання на цьому проєкті, і HR-менеджер також повинен бути залучений до цього, питати, як взагалі справи, чи все добре. І менеджер також повинен давати фідбеки і взагалі розуміти, чи все добре зараз. Так. І адаптація в період випробувального терміну. Я над цим хотіла так більш детальніше поговорити та розказати, які в нас є етапи адаптації в період випробувального терміну. Перша зустріч, Поля вже казала про це, що це є перша зустріч з менеджером, співробітником та HR. Перший робочий день, я на цьому так не буду вже зупинятися. В нас також є зустріч на середині випробувального терміну. Як це взагалі проходить? Це дзвінок, так, тому що ми зараз онлайн. Важливо почути фідбек від співробітника. Можливо, в нього є якісь проблеми або складнощі, з якими він вже стикався, чи взагалі в нього вже є якісь ідеї для змін, так, що в нього є досвід з минулої компанії, і він там знає, як налагодити деякі процеси, котрі, на його думку, не дуже круто там в нас працюють. Також важливо почути, чи все зараз добре взагалі у співробітника. Над чим він вважає, ще потрібно працювати. Зі сторони менеджера, менеджер ділиться фідбеком, так, що добре на даний момент, над чим ми продовжуємо працювати та що, можливо, потрібно змінити. І обов'язково ми ставимо цілі на наступний дзвінок. Якщо все добре до співробітника, немає ніяких питань, все круто, треба його просто похвалити, проговорити ще раз цілі, так, котрі зазначені, і все. І наступний етап – це кінець випробувального терміну. Так. Тут майже дублюється, так, цей дзвінок. Важливо отримати фідбек від співробітника, взагалі так підвести ітоги, як він почувається, так, як пройшов його випробувальний термін, і на що він вже звернув увагу, там, що він хоче змінити, що йому сподобалось, над чим він вважає, йому ще залишилось попрацювати. Також менеджер ділиться фідбеком зі співробітником, що добре, над чим ми працюємо далі, що ми змінюємо, та ставимо, менеджер вже разом зі співробітником ставить цілі на наступні півроку. Трохи так про наш цей процес, це вже інший процес, performance appraisal. Тут ми будемо вже через півроку після кінця випробувального терміну спілкуватися щодо розвитку співробітника. У нас є крутий такий personal development план. Там зазначено як такий self-review для співробітника. Він оцінює сам, пише, що взагалі йому подобається, чим він хоче займатися. І менеджер до цього долучається, щоб трохи скоригувати ці цілі, або доповнити, або порекомендувати, що було б краще та на що варто взагалі так подивитися. І що протягом всього випробувального терміну так потрібно обов'язково підтримувати контакт зі співробітником. Не потрібно так йому там кожний день писати, чи дзвонити, давай поговоримо, скажи мені, як ти там відволікати. Так?
ви можете домовитися там, що наприкінці тижня ви робите невеличкі дзвінки, до котрих ви можете підготуватися. Тобто, якщо у співробітника виникнуть якісь питання, він там на початку дня вам напише пул своїх питань, які виникли, ви до цього підготуєтесь, зідзвонитесь та вже будете відповідати та розказувати, що у вас є, так? І взагалі, так, мені здається, це крута ідея, тому що іноді в мене були такі кейси, так співробітники писали, що в них там за тиждень дуже багато питань накопилось, ми все обговорили і так йдемо далі, так, все добре. Хто бере участь в адаптації співробітника? Як вже ви зрозуміли, так, це HR-менеджер і менеджер. Це може бути тімлід або ментор. Так, HR-менеджер він взагалі є саппортом для співробітника. Він відповідає на всі існуючі питання або шукає того, хто зможе відповісти на питання. І він, HR-менеджер, він може збирати фідбеки від колег на зустрічах, так, на зустрічі, наприклад, з серединою випробувального терміну або кінець випробувального терміну, так, та ділитися цими фідбеками, чи все добре. Роль менеджера, тімліда, ментора, так, хто займається цим, це така, мені здається, дуже важливо, це давати вчасно фідбек. Менеджер не повинен чекати якоїсь зустрічі, там, щоб це, я не знаю, там якийсь негатив накоплювався, щось було не так. Якщо є якісь зауваження, він повинен про це сказати відразу, коли це виникло, щоб співробітник міг це виправити, і вже там на вашому дзвінку все було добре, ви тільки так говорили цей кейс, що ви вже це пройшли і все добре. Так. Наступно, так, невеличкі рекомендації, так, як краще пройти випробувальний термін. Приходь вчасно, так, приходь вчасно на дзвінки, так, взагалі, які там у вас є з командою, з клієнтом, на деякі, котрі так ви плануєте з командою. Так, не починайте свій день в обід, да, коли вже там всі пообідали, а ви тільки почали працювати. Якщо це не зазначено у вас на проєкті, тобто це не оговорено спочатку, що ви там починаєте працювати з 12 або там з 4, або взагалі там ви там вже під вечір починаєте працювати. Пам'ятайте, що немає дурних питань. Ви прийшли в нову компанію, можливо, іноді так, на нову позицію. Це може бути зовсім інакші процеси, нова CRM-система, може бути взагалі нічого не зрозуміло. І на початку це нормально ставити будь-які питання, так, ви сіли, подумали, всі варіанти обробили, так, у себе в голові, зрозуміли, що нічого не знаєте відповідь на це. Прийдіть, спитайте свого колегу, менеджера, там, якщо це з проєктом зв'язано, якщо якесь більш адміністративне питання, підійдіть до HR, спитайте. Якщо завжди кажу своїм співробітникам, якщо не знаєте, до кого звернутися, зверніться до HR, HR знайде відповідь, або людину, яка нам дасть цю відповідь. Так, проявляйте зацікавленість і ініціативність. Це про те, що якщо у вас є якісь думки, щось змінити або щось покращити, це дуже круто, тому що іноді, так, коли ми вже дуже довго працюємо там у себе там в команді або на проєкті, у нас, Поля казала, так замилюється око, так, і ми можемо не все так, не всі зміни відразу так нормально сприймати, і це нормально, якщо у вас там виникло якесь бажання щось змінити, ви можете про це поговорити. Якщо це є доречним, я думаю, вас підтримують, і ви зможете це там якось влаштувати та зробити це. Що ще, не сприймайте фідбек від колег за образу, так? Мені здається, всі дуже нервують, коли випробувальний термін, тому всі так на іголках.
І якщо хтось до вас приходить з якоюсь рекомендацією, це нормально. Можливо, ну, ви прийшли, якщо ви прийшли на цей проєкт, так, він для вас новий, а колеги вже на ньому там працюють 2 роки. Вони, можливо, зі свого досвіду вже знають, що як буде краще працювати, так, там, у котрій годині краще написати клієнту, що там, коли він швидше відповість, чи як його так тегнути, так, що взагалі краще зробити. Якщо ви вже вважаєте, що це занадто, то підіть до менеджера, так, та скажіть, що щось, мені здається, не те. Так, і не ігноруйте навчання. Тут, що маю на увазі, коли ми приходимо, так, навчання може бути внутрішнє, взагалі там від компанії, 5 днів там на якийсь період, там, не знаю, вивчити, як використовувати CRM-систему, там, як логінити час, що взагалі робити, так, які у вас є етапи. Навчання може бути від клієнта, воно повинно бути, так, він так потребує, так, повинно, так. Пройдіться навчання, залучайтеся до нього. Якщо потім вже у вас будуть якісь побажання, потім вже це обговорюйте, а відразу це не ігноруйте, тому що це, якщо це вже є, це є важливою частиною на даний момент. Так, у мене начебто все. Мені здається, я дуже швидко протараторила. Нічого, швидко, дуже дякую. Так, от почнемо тоді, напевно, з запитань, навіть не запитань, а Віктор, який багато компліментів на адресу Юлії висловив, зазначу, Юля і Поліна – це наші зірочки, вони великі молодці. А тепер переходимо і до питань. Так, перше питання в нас було від Віктора, від того ж самого Віктора з Одеси. І він запитує, якщо він лідер за характером, йому подобається брати на себе ініціативу, але він починає в QA в 38 років. Як йому максимально розумно, якісно війти в команду, особливо в перші місяці? Ага. Так, мені здається, я обожнюю ті за те, що тут ніколи не пізно починати. Це так перше, що мені здається, це так IT дуже лояльна. І в мене, коли я тільки починала свій шлях в QA, в мене було дуже багато працівників, котрі були набагато старші за мене, і вони там, не знаю, 20 років працювали в банку і такі: Юля, привіт, я вирішила стати QA. Я така: вау, блін, там, ти дуже крута. Тому, мені здається, це дуже круто. Перші місяці, мені здається, треба трохи поспостерігати, так, як взагалі все проходить, які процеси є, чи все вам зрозуміло на даний момент, ну, тобто, чи ці процеси зрозуміли для вас, чи все так, я дуже так, поспостерігати. В перші місяці до випробувального терміну, мені здається, краще поспостерігати, щоб зрозуміти, можливо, що я маю на увазі, не завжди ми розуміємо, навіщо цей процес, коли ще недовго працюємо. І нам хочеться все змінити, щось там поміняти, то підлаштувати під себе. Тому краще трохи поспостерігати, а потім вже писати своєму там колегі, менеджеру, хто у вас оунерить цей процес, зі своїми побажаннями та зі своєю так листівкою, що взагалі ви хочете змінити. Чому це, на вашу думку, так, це повинно бути обґрунтовано. Чому, на вашу думку, це буде працювати краще? Що зараз є, а як воно буде? І чому, якщо воно буде так, воно буде краще працювати? Сподіваюсь, відповіла. Так. Богдан, ти зам'ючений. Все, вже відмічився. Наступне питання від Катерини, яка загальна кількість працівників в нашій компанії, і, відповідно, HR-команда. І відзначають, що дуже круто, в школі є івент-менеджер, people-партнер, HR окремо і рекрутери.
Так, у нас HR People Partner, скажімо так, це одна людина, одна позиція, і у нас дуже така цікава градація, ми всі працюємо поділені за проєктом. Тобто Поліна, наш тімлід, вона взагалі там, в неї дуже багато відповідальності за всіх нас. Наприклад, крім того, що я people partner, я ще займаюся навчанням в компанії та аналітикою. І ось у нас, я знаю, що Влада тут є також на цій зустрічі, є в нас people partner Влада, і вона відповідає за івенти. Вона в нас дуже креативна, тому її до цього і залучили. Ось, тому що так, кожен вибрав свій проєкт, де він можеш, не знаю, якось реалізуватись ще, де в нього є натхнення для цього. Ось, тому ось так от трохи. Яка у нас загальна кількість працівників? 280 працівників у нас. І на people partner у нас там десь 50-60 людей. І команди, так, вони можуть бути, там, в мене там є майже весь проєкт, там у дівчат кілька людей з цього проєкту. Ми ділимо більше за проєктами, так, щоб не мішати людей між собою. Окей, переходимо до наступного. Тут якраз питання про ігри в команді, як затягнути туди Деві після роботи. Може, Влада, якщо ти ще і в ефірі, відпиши користувачу Жені. А Юлія, якщо хоче, може свої якісь ідеї підкинути. Мені здається, це так, як в нас в компанії взагалі до цього повинні привикнути, так, звикнути, щось потрібно подобрати те, що може затягнути, так, я не знаю, де ви в нас дуже розумні, вони люблять подумати, щось там покрутити, повертіти, щось таке для них потрібно, не знаю, не мафія, що закрили очі та город засинає, не таке. Пошукати щось цікавіше і потрохи це, так, регулярно це проводити, і старатися так не залишати цю ідею і брати фідбеки, так, до та після, взагалі, чого ви чекаєте, так, що ви взагалі хочете. Можливо, дійсно, люди вже дійсно не хочуть, і в них є дуже там якісь цікавіші діла після вже роботи. Або, можливо, ви знайдете те, що там чекають, там, не знаю, якісь там онлайн-пазли збирати, там, знаходити якісь там, не знаю, штуки, ми шукали, там, є картинка якась, і ми повинні були зрозуміти, де ми знаходимося. Картинка города, фотка города, так, міста, ось, і ми повинні були зрозуміти, де ми взагалі знаходимося, тільки там, ходячи з цих вулиць, зрозуміємо, де ми взагалі. І тому треба брати фідбеки, що взагалі хочуть люди, та якісь свої варіанти також накидувати. Так. Женя також питає про роль HR в процесі адаптації людини на новому проєкті, і, наскільки я розумію, можливо, він це питання задавав до того, як ти говорила про роль HR, але може, якщо ти маєш ще щось доповнити, чи щось забула, чи вважаєш, що ти все розказала грамотно, то... Трохи ще. Яка роль HR в процесі адаптації людини на новому проєкті? Роль така, мені здається, саппорта, так, тому що проєкт, якщо це не аутстаф, що у людини є там свій HR, і свій менеджер, і всі в нього є. В мене є декілька таких співробітників. Так, я не роблю таку додаткове навантаження на співробітника, але я завжди тримаю руку на пульсі, щоб я зрозуміла, там, чи ця людина там зараз в Україні, чи переїжджає. Якщо вона переїжджає, там, будь ласка, напиши мені, що ти там все добре, ти переїхав, виїхав, там, що ти працюєш, що класно, все в тебе. Тому HR так саппортить тебе щодо того, питає, як
твої справи, так, і чи потрібна якась допомога взагалі. Ось, мені так здається. Женя ще дуже активний і ще запитує, чи логують в нас співробітники час на дзвінки з HR. Дуже цікаве питання. Ні, не логують. Я, Поліна, якщо що поправ, мені здається, ні, не лагують, то я... Ні, Юля права, справді, наші співробітники не логують цей час, якщо вони працюють на зовнішньому проєкті, так, тому що вони повинні працювати саме на проєкті, але тут важливо зазначити, що коли ми спілкуємося з ними, ми не займаємо дуже багато часу, тому що ми розуміємо, що в них є своя робота, тобто наші дзвінки, вони не по 2 години. Наші зустрічі з менеджером, вони не по 2 години, ми намагаємося. Із-за того, що є структура, чіткий план, вони більш-менш можуть скоротитися до самої суті, тому що ми розуміємо, що кожному потрібно попрацювати. Якщо ж співробітник хоче поговорити трішки довше, і в нього є про що говорити, він обов'язково може написати і може зідзвонимося, але в той час, коли він буде не зайнятий на проєкті. Так, ну, взагалі ми заздалегідь, там, якщо це one-on-one, ми заздалегідь пишемо про те, що там завтра там, о 12, якщо в тебе є час, там, співробітник розуміє, що в нього немає якогось там дейліка, дзвінка з кастомером, він розуміє, що цей час він може виділити. Так, і це півгодини, мені здається, так, ну, це півгодини – це прям максимум. Іноді це коротший дзвінок, тому що ми можемо спілкуватися, там до цього ми могли спілкуватися в чаті, так, перелистуватися, чи все добре. І коли там вже зідзвонимось, ми такі пройдемо більш за апдейти, такі робочі моменти щодо проєкту, щодо там фідбеків з командою та менеджером. Так, Юля питає ще раз Дар'я стосовно досвіду з програмою Buddy. Наскільки я знаю, теж не було досвіду роботи в Так, Buddy. в мене не було. На жаль, не було в мене досвіду. Вибачте, Так. не зможу це ніяк прокоментувати. А тоді продовжуємо. Олексій питає, що робити, якщо новачка булять на проєкті? Розбиратися, чому булять. Що робити? Поспілкуватися з колегами, з менеджером. Якщо це є таке на проєкті, щось, мені здається, був якийсь тригер, вибачте, не знаю, як буде українською, тригер, і ми повинні розібратися, що пішло не так, та поспілкуватися з його колегами, з цим співробітником, в котрого щось йде не так, поспілкуватися з менеджером, можливо, ця команда, я не знаю, це вже дуже давно працює між собою, і вони там закореніли, і для них новичок – це так порозважатися, виявити якусь свою активність щодо іншого, тому що в них там нікого давно не було, їм якось треба висловити свою думку. Ось, мені здається, це так більше спілкуватися з співробітником, як він взагалі себе відчуває, чи відчуває він те, що його булять. Мені здається, іноді там хтось дає якісь висловлювання, і там, людина може на це ніяк взагалі ніяк, йому буде все одно. Добре, я прийшов сюди працювати, кажіть, що кажіть там. Ну, тому ми повинні розібратися, як взагалі, що думає колектив щодо цього, та чи залучений до цього менеджер. Дякую, Юля. І наступне таке велике об'ємне питання від Наталії. Може, його навіть поділимо. Власне, перша частина. Які особливості онбордінгу у волонтерській організації для IT-працівників, на що звернути увагу? Можете щось сказати про це? Якщо Юля хоче, вона може розповісти про онбординг, але якщо що, я можу. Так, давай, Поля, якщо твоя стихія сьогодні онбординга. Онбординг – це моє, і мені від нього. Окей. Я би рекомендувала не... Це особисто моя думка, я чесно кажу, і прошу, якщо що, не ображатися. Але я би не ділила онборди на тип організації.
так, будь-то волонтерська організація, або будь-то рітейл, будь-то IT, або будь-яка інша сфера, в якій буде працювати співробітник. Тому що, по суті, етапи, вони точно такі ж. Коли я працювала в рітейлі, де все було офлайн, і це були продажі, так, по суті, весь онбординг, він йшов так ж само. Я зв'язувалася зі співробітником і казала, коли і як ідеємо вийти. Я готувала матеріали, з якими він повинен ознайомитися. Я готувала там звісно, з юристами договори всі NDA, які він повинен підписати. Так, тобто етапи вони були всі ті ж самі. Тому якщо це для вас щось нове, так, тому що бачу, у вас, Наталія, є трішки нижче ще одне дуже цікаве питання. Якщо для вас це нове, ви починаєте тільки розроблювати це, я б справді рекомендувала просто брати етапність, яка є, і продумувати про те, як воно у вас буде працювати. Так? Тому що, як мені здається, все одно у вас, ви бачите, все одно у вас є якісь особливості, які потрібно розповісти співробітнику в перший робочий день, так? Про те, як ви працюєте, про те, які у вас є правила офлайн, онлайн, це так, всі ось ці нюанси, тому знову ж таки, просто беріть оту картиночку, де у нас прописані етапи, і просто розписуйте, що ви повинні зробити на цьому етапі. Звісно, будуть якісь особливості до того, що це волонтерська організація, будуть просто свої правила, так, свої якісь політики. Все інше воно буде теж саме. Тому на що звернути увагу? Знову ж таки, звертайте увагу на співробітника, на його стан, на те, чи комфортно йому. Особливо, якщо ви говорите, що це для вас нове, так, вибачте, якщо для вас це нове, обов'язково беріть фідбек від нього. Так, в кінці робочого дня про те, що я казала, можливо, знову ж таки, не ви, хтось інший, про те, щоб він покращив. Так, і чесно сказати про те, що дивись, ми так розробили цей процес, він новий для нас. Ми хотіли би почути твою думку. Можливо, якщо це буде не форма, а навіть якась особиста зустріч. Просто чесно можу сказати, що мені дуже важливо почути твій фідбек, тому що ми хочемо його покращувати в подальшому, так, і ти в нас перший, як тобі було. Чесно розмовляти завжди зі співробітниками, ми звертаємо увагу на його стан і чи є йому зайнятися протягом першого робочого дня. Так, чи подбали ви про те, що в нього є якась інформація, що в нього є якісь задачі. Так, щоб він не просто сидів без діла, скажімо так, а ось на це звертаємо увагу. Дякую, Поліна. Так, поки Поліна говорила, і поки Юлія відповідала на питання, Влада вже встигла відповісти на питання, наш івент встигла відповісти на питання про ігри. Бачите, Nanos Energizer. Так, як бачимо, питань у нас нових немає. Тому, напевно, будемо дякувати і Юлії за виступ, і Поліні за те, що ще встигла відповісти на додаткове питання. Так, і маєте ще хвильку, поки я ж нагадаю ще раз, що після техмітапу ми оберемо найцікавіше питання і відправимо певний символічний подаруночок нашому переможцю. Запис буде, Наталя, все буде, звичайно. Запис ви отримаєте завтра в першій половині дня. І оскільки на питання, я ще хочу, можете поки подякувати дівчатам в коментарях, сердечка, смайлики, плюсики, а я поки проанонсую, що якщо все буде добре, і не дай Бог я зурочу, але через 2-3 тижні, як би це не звучало, у нас буде новий техмітап, який буде присвячений темі штучного інтелекту під заголовком «Етика та штучний інтелект. Як працювати з роботами, але залишатися людьми». Тому з нового тижня ми відкриваємо реєстрацію. Заходьте, реєструйтесь, ми будемо всі раді вас бачити. А як бачимо, вже практично 1,5 години ми спілкуємося. Дівчатам всі подякували, і я вам всім дякую за те, що ви провели вечір з нами. І вам також бажаю гарного і мирного вечора. Всім дуже дякую. Так, дуже дякую вам за цей досвід. Дякую за цю можливість. Так, ще хотіла би і від себе подякувати в тому числі, і, напевно, Юлія, думаю, мене підтримує. Якщо раптом у вас будуть виникати якісь питання, ви можете також писати, ми, в принципі, з радістю, в разі чого ще якось додатково зможемо на них відповісти. Ось, тому всім дякую, як написав Віктор, прям зняв з вуст неба вам, і щоб все було у вас добре. До побачення. Гарного вечора всім. Дякую.